Протягом 7 місяців ремонтує свій будинок житель села Лежине Микола Колінько. 73-річний чоловік розповідає, російські військові ракету С-300 влучили у сусідній від нього будинок торік 12 жовтня. Вибуховою хвилею та уламками пошкодило і його оселю. Оце ж повністю все висіло так. Що обвалилось, що висіло, прийшлося мені його знімати, підготовлювати. Ну а що далі, я не знаю, чим його перекривати. Микола Колінько згадує, в момент обстрілу був на роботі. Оце, бачите, вагонка 5-метрова. Дочка була вдома, я ж кажу, вона заховалась в мене подвал. Тому що я тут подзвонила мені на роботу, папа, тут нашого дому вже нема. Починає з криші, побила всю місце со стропили, не зовсім. Скрізь шифер, сарай, гараж, все. Стіни. Де подставали, де потолки прогнулися. Це зараз хоч криша є, вікна поставили. Потолки пообсипались почти скрізь, ці фронтони. Сусіди буквально за 2 хвилини до прильоту залізли в підвал. Їх потім через отвір там доставали. Ну, оце де зелень, це мій агент. А це мій чесночок, що успів я посадити. Я думав і картошку саджати, але зараз не до картошки, тому що роботи тут багато, а город теж зайняв би якийсь час. Пану Миколі довелося покинути роботу, аби відновлювати оселю та господарські споруди. От вона ж тепер тут знаходиться, щось робити. Я на пенсії, звісно, вже 13 років на пенсії. Ну, у мене пенсія 3200, як ви думаєте? При наших цінах. Аби не волонтери, нам було б туговато. От волонтери, ну не так, щоб часто приїжджають, ну і різні. Допомагають. І олія, і консерви, і все, крупи всякі. Звісно, я на харчі практично зараз почти не витрачу. Ну, поїхав я за гуманітарною допомогою. Цього разу гуманітарну допомогу жителям Лежиного привіз американський фонд. Сьогодні ми привезли сімейні набори для людей. Ці сімейні набори містять в основному їжу. 600 гуманітарних наборів. Ви знаєте, ми курсуємо абсолютно всією прифронтовою лінією. І саме сьогодні ми вибрали цю локацію, тому що вже півтора місяця, як ми тут не були. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.